золота, 2 срібла та 3 бронзи. Дніпровські гімнастки стали переможницями та призерками турніру «Міс Валентайн 2023». Турнір з художньої гімнастики пройшов в естонському місті Тарту. На міжнародний майданчик спортсменки вийшли вперше від початку повномасштабної війни. Змагалися за перемогу у багатоборстві та групових вправах. З Естонії юні дніпрянки привезли 8 медалей. Як це – повернутися на світову арену після довгої перерви та як наших спортсменок зустрічали за кордоном, дніпровські призерки розповідали нашій Ніколь Савченко. Десятирічна Марта у гімнастичній залі з 3 років. Спочатку батьки готували з дівчини танцівницю, а вийшла гімнастка. Ще чемпіонка. На турнірі в Тарту Марта виборола 3 золотих медалі. У багатоборстві, у вправах з обручем та з м'ячем. Я тренувалася до цих змагань рік. 2 тренування в день у мене було. Ці змагання дуже круті. Там було дуже багато стран. Це була моя мрія показати, що наша країна найкраща і перемогти. У скарбничці Марти вже понад 130 медалей. Майже всі – золото. На здобутих перемогах зупинятися не збирається, як і мріяти. У мене є 2 мрії. Перша, щоб закінчилася війна і наша країна перемогла, і потім поїхати на Олімпіаду зі своїм тренером. Стати олімпійською чемпіонкою мріє 6-річна Стефанія. Дівчинка – наймолодша учасниця змагань від Дніпра. У Тарту смілива спортсменка здобула срібло і бронзу у вправах без предмета. Там було дуже багато зі всього світу. Дівчинок, вони були навіть старші мене. Мені було не страшно. Це було дуже складно, я старалася сильно. Марити гімнастикою Стефанія почала з 2 років. Хотіла бути схожою на свою старшу сестричку Софію. На турнір дівчата їздили разом. За міжнародними змаганнями вже засумувалися. Це було дуже чудово, тому що я соревнуюсь звичайно по Україні, а так соревнуюсь і Грузія, і всі країни по всьому світу. Це взагалі дуже класно подивитися, які є інші країни і з яких дівчинок. А ось Юлія відчувала себе на змаганнях майже як вдома. 13-річна гімнастка на турнірі «Міс Валентайн» чи не щороку. Та цього разу було трішки складніше. Труднощів додала війна, говорить дівчина. Було важко саме перший день, коли ми туди приїхали, тому що дуже важка дорога була. Довго їхали, а от вже на наступний день було легше і сміливіше. Нужно вийти і зробити все, на що ти зможеш, тому що других соревнований може ти не бути. Ти должен вийти і зробити все, на що ти можеш. Міс Валентайн – щорічний міжнародний турнір з художньої гімнастики. Цьогоріч змагання зібрали понад 600 гімнасток з Європи, США, Канади, Індії, Японії. На гімнастичному килимі зібралися майстерки спорту, учасниці Олімпійських ігор та маленькі початківиці. Наших дівчат світова спортивна спільнота приймала тепло. Були дітки з Грузії. І вони, коли в них дуже багато вправ було під українські пісні. І вони, коли виходили підтримувати своїх гімнасток, вони обов'язково виносили свій грузинський флаг, але рядом був наш український. І декілька гімнасток виступала з такими маленькими сердечками флаг України, був не нашої країни, от Грузія, там ще кілька стран. І в них був на купальнику такий аксесуар. Наші гімнастки ще не встигли розпакувати валізи після міжнародних змагань та вже готуються до обласних. Там оберуть найсильніших для участі в чемпіонаті України. Відбудеться турнір в Ужгороді наприкінці березня. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».